Закон про обмін автоматичною податковою інформацією прийнято. В кінцевій редакції закону є багато сюрпризів та змін, які вас здивують. Обов'язково додивляйтесь ролик до кінця, щоб розібратися, коли запрацює закон, чи буде відбуватися обмін податковою інформацією за попередні періоди, а також з якої суми грошей буде здійснюватися обмін. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, я та моя команда із 8 професіоналів надає юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Хочете отримувати безкоштовну інформацію, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. Досить непомітно 20 березня голосують за законопроект 8131, який впроваджує автоматичний обмін податковою інформацією по угоді CRS. Як завжди, оригінал кінцевої версії закону зможете знайти в мене в телеграм-каналі. Там є багато змін в порівнянні з попередніми редакціями закону. Я думаю, ви всі бачили мої попередні відео, де я розповідав, як взагалі працює ця угода. Тобто є фінансові організації, банки, кредитні спілки, страхові компанії і інші фінансові організації, які збирають інформацію про фінансові рахунки фізичних осіб чи юридичних осіб, які відкрили в них рахунки. Цю інформацію вони звітують в свою податкову, а своя вже локальна податкова звітує в центральну базу, якраз по якій відбувається обмін автоматичною податковою інформацією, і Україна вже буде робити те саме. Якщо ще не бачили ті відео, де я розповідав, як працює автоматичний обмін податковою інформацією, а також як визначити, чи ваша країна підписала угоду CRS, та чи ваша фінансова організація буде здійснювати автоматичний обмін податковою інформацією, то переходьте на мої інші ролики, залишу для вас посилання в описі до відео. Тепер ключове питання. Закон прийняли, а з якого моменту він має почати працювати? В законі є стаття 53.1.1, в якій визначено, що загальні стандартні правила угоди CRS вступають в силу з 1 липня 2023 року. Саме з цієї дати всі фінансові організації України мають почати здійснювати перевірки і збирати інформацію, про які ж рахунки вони будуть повідомляти за кордон. Аналогічна ситуація має відбуватися і у всіх фінансових організаціях за кордоном, тобто вони мають почати збирати інформацію про українців, які є податковими резидентами в Україні, і відповідно, щоб передати цю інформацію про українські рахунки в Україну за кордоном. В тій же статті 53.1 встановлено, що податкова має встановити у 2024 році, але не раніше, ніж 1 липня 2024 року, кінцеву дату для подачі звіту для наших фінансових організацій, для того, щоб вони прозвітували за ці рахунки, які вони знайдуть у резидентів за кордоном, і відповідно за кордоном теж зберуть цю інформацію приблизно до 1 липня 2024 року, а сам обмін інформацією відбудеться приблизно у вересні 2024 року. Тобто, фактично це означає, що зараз закон вже прийняли і він почне діяти, і інформацію будуть збирати з 1 липня 2023 року по 31 грудня 2023 року, і про неї будуть звітувати в 2024 році аж в кінці, і відповідно це ще може змінитися, якщо податкова змінить дані своїм рішенням, хоча, скоріш за все, так і воно і буде, і відповідно наслідки цього закону ми відчуємо аж в кінці 2024 року, коли вже відбудеться фінальний обмін цією інформацією. Але знову ж таки, інформація, яка є по рахунках до 1 липня 2023 року, про неї ніхто звітувати не буде, і інформацію по ній ніхто передавати не буде. Ключове питання, яке вас однозначно цікавило, а з якої ж все ж таки суми буде відбуватися автоматичний обмін податковою інформацією? Нагадаю, що попередньо, по суті, в нас було два варіанти. Або взагалі з нуля буде відбуватися обмін автоматичною податковою інформацією, тобто відкрили рахунок, поповнили на пару центів, і вже про це буде відбуватися обмін. Або з 1 мільйона доларів. Відповідно, до кінця, поки не прийняли останню редакцію закону, було важко відповісти. Тепер прийняли, можна відповісти остаточно, і тут не все так просто. Станом на зараз взагалі, по суті, не встановлено в законі, про яку суму грошей будуть здійснювати обмін податковою інформацією, і це, в свою чергу, означає, що, в принципі, навіть про 1 цент може бути здійснено обмін автоматичною податковою інформацією, відкрили рахунок після 1 липня 2023 року, поповнили його на 1 цент, і, скоріш за все, українська податкова буде знати про цей рахунок і може вас питати, чи заплатили ви з цих грошей податок. Але, знову ж таки, завжди є свої але, і їх тут є декілька. В законі є пункт 53.1.4, який визначає, що податкова не має права пред'являти жодних претензій для фізичних осіб, які мають рахунки за кордоном до суми 250 тисяч доларів станом на 31 грудня 2023 року. Тобто, якщо у вас на 31 грудня 2023 року є рахунок за кордоном, де сума менше, ніж 250 тисяч доларів, то, по суті, по цих грошах вам не можуть пред'явити претензію. Але тут теж є своє але. Якщо на 31 грудня 2023 року перестане діяти воєнний стан, його скасують, то ця норма перестане працювати і, по суті, від нуля обороту по вас можуть
відповідно пред'являти податківці претензію і питатися, звідки у вас ті кошти, чи заплатили ви з них податки. Також ви, напевно, зустрічали в законі таке поняття, як рахунок з низьким пріоритетом та високим пріоритетом. По суті, рахунок з низьким пріоритетом – це менше мільйона доларів, з високим пріоритетом – це вище мільйона доларів. По великому рахунку це на обмін не впливає, тобто і по тих, і по інших буде здійснено обмін, але, відповідно, рахунок з низьким пріоритетом, по ньому збирають менше інформації і в меншому пріоритеті менш швидко його опрацьовують. Рахунок з високим пріоритетом опрацьовується першочергово і по ньому збирається більш детальна інформація по всіх транзакціях по цьому рахунку. Тим не менше, не переключайтесь, зразу нажимайте на екрані на моє наступне відео, де я розповідав, як буде відбуватися автоматичний обмін податковою інформацією. Впевнений, вам буде корисно. Побачимось в наступному ролику.